Це була наша перша поїздка знімальної групи ТБ «Медіа Дім» після початку війни за межі Славутича. Ми побачили розгромлений рашистами блокпост, знищені машини, вирви від вибухів. Загалом ті жахи війни, які багато словичан бачили тільки по телебаченню. А по дорозі на Мньов водій, який нас віз, показав нам місця, де мешканці Мньова влаштували лісові завали і поставили таблички з написом «Заміновано», що й допомогло багато в чому зупинити орків. А ось Мньов, невелике село на 600 мешканців, куди ми їхали, щоб познайомитись з людьми, без яких перша ротація персоналу ЧС навряд чи би відбулася. Добрий вечір, Славутич. Ми з вами у Мньові. Є таке невеличке село біля Славутича. І воно відрізняється двома особистостями, які дуже важливо знати всім славутичанам. По-перше, це село, де не було рашистів. Зараз ми про це і порозмовляємо, а потім ще одне питання теж таке гарне. Наталя Миколаївна, я вам заздрю. У нас фашисти були всього 3 дні, і то було якось так неприємно, а у вас їх зовсім не було. Як ви цього добились? Починаючи з 24 лютого, як почалася війна, ми зрозуміли, що ми віддалений населений пункт, яким від Михайло-Коцюбинської селищної ради, так і від Чернігова, але добре, що недалеко від Славутича. От, зрозумівши це, що нам ніхто не буде не керувати, не допомагати, нічого, так як майже з перших днів вже Михайло Коцюбинськ був окупований рашистами. Тому ми вирішили создати ДНД в себе в населеному пункті. Зразу зібрала хлопці погодились, і ми почали працювати. У нас такого офіційного бомбосховища не було, тому ми вирішили відремонтувати старий, у нас там такий, називають у нас люди погреб, він залишився дуже з давніх давен. Там ширина стінки 1.5 метри. Ми обстежили, подивились і виявили, що можна людям туди ховатися. А щодо відсутності в селі орків, Наталя Миколаївна скромно відзначила. Я думаю, що це, скоріш за все, не за тим, що були блокпости і були завалені дороги. Я думаю, що це можливо у нас, якщо включаємо ми телефони і геолокація, то показує, що в нас вже Білорусі. Тому що ми всього-навсього 7 кілометрів від Білорусі через Дніпро. І до вже... Комарина, да? Да, до Комарина. Я думаю, що, скоріш за все, і це може якусь відіграло якусь роль, що не стали заходити, вирішили, що вже там Білорусія, то це нас і спасло. А крім того, там ще було написано, що обережно мини. Так, це ми зробили, це наші хлопці з ДНД. Ми ж як могли, так і захищались. Позавалювали дороги, поперекопували всюди ревчаки і пописали такі вивіски, щоб боялись і не йшли до нас. Хоча треба віддати належне, ДНД в Мньові було організовано. ДНД ми склали для чого? Ми ж розуміли, що ми ж, звісно, що не зможемо втримати, якщо будуть йти до нас рашисти, ми ж не зможемо. Але нам треба було ДНД для того, щоб не було мародерства, щоб якісь диверсанти до нас не прийшли. Ми спостерігали за всіми чужими людьми. Ми обходили хлопці село і дивилися за закинутими хатами, щоб ніхто не поселився без нашого відома. Також стояли ж на блокпості, щоб ніхто не заїхав, не проїхав. Ну і ми ж сподівалися, що якщо, не дай Боже, будуть до нас іти, то ми ж вже будемо попереджені і будемо швиденько робити те, що нам треба. І ще одна людина, з якою я хочу вас познайомити, Ігор Миколаївич. Ви відповідали за ДНД, так? Да? Була мета захистити село. Не то, що село, жінок, дітей, немічних. Було рішено, що треба було зайняти чим-то жінок, чим-то зайняти мужчин. З хлопцями так от як-то, вийшовся актив такий, порядка 30 чоловік, хлопці, які одразу відкинулись, у яких, зуби скрипіли при
воспоминания. Ну, было желание встретиться, было желание, грубо говоря, по-мужски поговорить. Наталья Николаевна, ну, у нас хоть как, первым делом, что мы, она звонила в Чернигов, связи не было. Мы обратились в Тероборону Славутича по поводу, давайте мы напишем тоже заявление. Они говорят, ребята, говорят, у нас, говорит, достаточно своих, оружия нет. Поэтому организовывайтесь как-то сами. Ну, мы тут собрались, вот Саша помогал очень активно. У нас было чем их встретить. Мы готовили, у нас были бендеровские эти коктейли Молотова, так называемые, бендеровские смузи. Все это лежало в крайнем случае, но каждый раз хлопцев инструктировали: ребята, не лезьте на рожон, встречать нечем, но подпалили завал и... А ще я знаю, що в вашому селі є таке чудо, як два рибака, дуже великих рибака, спасли першу зміну Чорнобильської атомної станції і переправили їх через Дніпро. Так чи ні? Є в нас такі два герої. Це сталося 20-го числа. Зателефонував телефон, це дзвонив мені Володимир Задирей. Він сказав, що потрібна допомога наша. Якщо ми відмовимось, то більше вже це виконати нема кому. Ну, звертались, не виходить. В чому заключалася допомога? В тому, щоб треба провести ротацію. Звісно, мене це дуже здивувало, але ми завжди готові допомогти, в чому б там до нас і не звертались. І тому якраз хлопці були всі на місці, у мене в кабінеті. Я розповіла хлопцям ситуацію, швиденько роздумали, як його треба зробити, визначили, хто саме має пливти, тому що треба, щоб людина була досвідчена, яка мала... Знала, куди. Так, я знала, як його треба правильно пливти, тому що це ж не просто річечка метрова, це 1.5 кілометри ширина Дніпра, яку треба було перепливати, де ще з людьми. Лодочка в його не дуже велика, туди сідало 8 чоловік і 2 хлопці, які перевозили. Ці хлопці – це Чоботар Анатолій і Тереховець Сергій. Вони погодились одразу і попливли. З перемовини з рашистами, рашисти сказали, що потрібно, чому треба було пливти річкою, тому що лодочка така, що нічим було її перевезти до того місця. Рашисти дозволили пливти річкою, але сказали, щоб поставили 2 прапори білі, щоб було видно, що це пливуть наші хлопці. І вони попливли. Мабуть, ж було і страшно. Лячно, звісно, тому що... Там були снайпери, наскільки я знаю, на березі. Вас супроводжували снайпери. Так, да, там було, хлопці розповідають, що було весь час, за ними спостерігали 2 снайпери, і там їх зустріли люди озброєні, там було, ж, здається, 6 людей озброєних, і керівництво вище. Але ж хлопці з цим всім справились, перевезли, 25 ходок вони зробили, перевезли. Це ж 40 кілометрів, да, в сумі, мабуть, буде, так? Да? До самого пізнього вечора, вони десь біля 8:30, вони тільки закінчили перевозити людей. На жаль, цього дня ближче познайомитись з нашими дідами-мазаями, так їх називали працівники ЧАЕС, так і не вдалося. Натомість ми дізналися, як мньовці, перебуваючи фактично в окупації, вирішували свої гуманітарні проблеми. Якщо в магазини виберуть люди товар і нічого буде їсти, то перш за все треба що? Мука і хліб. Головне – хліб. Та ще цю ідею нам подав місто Славутич. До нас звернулись також керівники виконком міста Славутича допомогти знайти зерно і для муки, щоб випікати хліб. Також стало таке питання нагальне для вас. Ну, ми активно взялись за цю справу. Я думаю, що ми трошки допомогли Славутичу в скрутний час. Етапі. Так, дуже допомогли. Ми відремонтували млин. У нас тут є така жителька, вона була ліквідатором ЧАЕС, це Язан Тетяна Петрівна, вона нам дозволила зайняти її півбудинка, відновити пекареньку, і ми пекли там хліб. Хліб пекли не великими порціями, а так, щоб нам хватало для наших стареньких жителів, для сімей з дітьми.
І також для хлопців, які були в ДНД, тому що хлопці працювали, ходили, чергували, робили блокпости, я ж кажу, проводили чергування регулярно. Завдяки цьому ж ми так і виживали. Роздавали хліб, потім ми пішло, лід зійшов, стали ставити сітки, ловити рибу. Ну, у вас річка рядом. Да. Сушили її, так, свіжою роздавали. А потім почали робити консерви, пішли ще далі. Так, знову ж Славутич нам допоміг із баночками, із кришечками, тому що магазинах не було, ми зібрали серед людей, що змогли. Закривали консерви в автоклавах, цим займались люди. На мене була поруч зі мною добра команда людей, яка це хотіли робити, це наші активісти всі, і всі працювали. Також роздавали людям. До 19 числа березня місяця ми це якось самі виживали. У кабінеті Наталії Миколаївни цього дня зібрався актив села. Завклубом Лариса Михайловна розповідала, як пекли хліб. А ви пекли до того хліб? Пекли? Пробували, так. Але ж хліб пекти, коли є мука біла і коли є дріжджі, це можна пекти. А коли нема білої муки і немає дріжджів, то це важко, так. Немає з чого немає пекти. Хліб пекли такий, що, щоб з голоду, як кажуть, не померти. Але всякого було. І получався, і не получався. Є, тоді ж його треба було ще людям і роздати, так. Відвезти і роздати так. Цей хліб. Знаєте, було при... Я йду додому, і у нас є по дорозі... Ляна Леонтьєвна. Я її заношу, а біля неї чоловік стоїть. Ну, не її чоловік, а дідусь Іван Іванович. Я їй віддаю той хліб, а вона плаче. Я кажу, Іван Іванович, на цей раз вам нема, у вас тут діти, а вона самотня. Я їй віддаю той хліб, а вона плаче. Ви розумієте, це було ну, дуже емоційно, коли людина. А були такі, що, да що це ви нам за хліб такий, да він на хліб не похожий. Знаєте, воно ж може і образливо, але різні люди, так. Не, я ж кажу, що якщо б була мука і дріжджі, то воно б було трошки, може би, краще, але все ж, ну, все знесли люди, цю муку, це зерно, яке ми перемололи. Хто дав кілограм зерна, хто дав 2 мішки зерна, у кого що було. Отак, багато ж людей залишилось, ну, пішло разом із нами, небайдужими з тим усім, із сітками, з хлібом, з консервами так же само. Раз вийшло, раз не вийшло. Ну, робили все, що могли. Знаєте, головне, що ми не сиділи і не ждали, що нам хтось принесе і дасть. З вашої точки зору, війна, вона об'єднала людей? Чи ви вияснили, хто з них що представляє? Я хочу сказати, що хороших людей виявилося більше, ніж не дуже. І це радує. Це дуже радує. Всякі є люди і... Я не хочу нічого сказати, ні про кого поганого, але коли треба було допомагати, то тих людей не було. А коли треба було згнобити, то їх, вони з'явились, багато їх з'явилось. Ну, не настільки багато, скільки нас, ну, але вони є. І дуже прикро. Я вам хочу сказати, що у нас дуже сильна, дуже дружня. І команда, за яку я рада, за яку, я не знаю, що вам даже сказати, це люди, з якими вже в вагоні, в воду можна йти спокійно, якщо пройшли такі важкі часи, то вже нам вже і з хорошими буде все добре. Ігор Миколаївич, учасник ліквідації наслідків аварії на ЧАЕС, живе в селі нещодавно. Ніколи б не подумав, тому що я чоловік новий, я тут всього 8 років живу, ніколи б не подумав, що... Вот так вот село может, понимаете, я, да, объединяться. Вот, кажется, такая беда, и эта беда настолько объединяла много гарных людей, бо поганых, вот дійсно сказала Лариса Михайловна, что поганых не было не видно, не чутно. От, ну, куда-то они все делись. Колишня директорка школи, нині пенсіонерка Ольга Іванівна, згадала, як до неї приїхали родичі та знайомі. Ну, у перший день буквально я настільки була ну, ошерешена тим, що війна, і у мене діти військові, їхні сім'ї прибули, і я одна із сімей, яка прийняла, у мене було 14 чоловік із Чернігова, близькі, мої рідні. І тому мені треба було оговтатися днів два,
А тоді я прийшла до Наталії Миколаївни і кажу, а що треба зробити? Наталія Миколаївна сильна, як по характеру людина. Але разом з тим вона завжди не впевнена, а чи правильно, а чи неправильно. Тому я її завжди морально підтримувала і говорю, все, що ми робимо для людей, це правильно. Потім, чим я можу допомогти? У мене вийшов смачний хліб. Ну, і ось я запропонувала... У вас було змагання між пекарями? Звісно. Ми пробували один одного, приносили сюди в кого який. І в мене хліб був добрий. Тому Наталія Миколаївна попросила, ми не відмовили, ми більше зайнялися пекарством. І, звичайно, ми подякували мньовцям за їх спогади. Передали подяки від міського голови та славутічні годинники від нашої громади та пообіцяли, що ще приїдемо, щоб особливо поспілкуватись з головними героями Мньова, які допомогли в організації ротації першої зміни персоналу ЧАЕС. А вже 4 травня ми зустрілись з мньовськими героями, поспілкувались, але вони попросили перенести зйомку. Розмова була і гарна, але без камер. Так скажемо, репетицію ми провели. Ось цей човен. Його, мабуть, зняли дуже багато камер. Хотілося допомогти людям. Страх є, у кожної людини страх є. Загружали лодку, відвозили. З нашої сторони я точно не можу сказати, чи 48, чи 46 чоловік ми перевезли. От. Але нам не дозволяли з цієї сторони забирати людей, поки ми не перевезли з цієї сторони всіх людей. У 15-10 тільки стали вивозити з ЧАЕС людей. Жилети були на кожній людині. Але температура води тоді десь була градусів 8. Це небезпечно, якщо навіть в жилеті, це дуже небезпечно. Вода доходила, не знаю скільки, 10 сантиметрів до кінця човна. Це така була загрузка. Були моменти, що вода протікала у пазах, у тих з'єднаннях. Але через верх вода ж не перетікала. А це орден, яким нагородив президент за сміливу і відповідальну роботу. Хоча самі хлопці вважають, що вони просто зробили гарну справу. Отож, продовження буде.